Владика Миколай Бичок відвідав Харківщину разом з екзархом харківським Василієм Тучапцем. Вони оглянули місто, яке щодня обстрілюють окупанти. Єпископ Мельбурнський побував біля зруйнованих росіянами помешкань українців. От жили люди, веселилися, зустрічалися. Із того всього залишилося декілька знимок, ніхто не встигли взяти. Владика Миколай Бичок поспілкувався з мешканцями Вовчанська, які були змушені втікати з-під російських обстрілів. Ви там збираєте гроші, щоб нам мовчати. Багато людей збирає. Дивіться, Вовчанським відновим без проблем, тільки що ми москаля вигнати, знаєте. Москаля вигнати. Люди хочуть багато вернутися, те, що може тут дома станеться. Чи є людям, але багато не Єпископ взяв участь у черговій зустрічі в межах програми «Зцілення громад», які організовує патріарша фундація «Мудра справа». Цього разу вона відбувається в Циркунах, що поблизу Харкова. Пам'ятаєте, я вам казав про глобальність Української католицької церкви? Ми є багато де. Сьогодні привіз до вас такого одного гостя, мого товариша. Він до вас приїхав 17 тисяч кілометрів. Вгадайте, де це є? 17 Так, до Харкова. В мене є одні. Австралія, тобто як країна, вона є з Україною, вони, знаєте, дуже сильно стоїть в обороні інтересів України. Нова Зеландія це саме. Простий приклад. Бо Нова Зеландія – це два острови – північний і південний. На південному острові, коли їдеш автомобілем, а це відстань ще далі, це вже десь 20 тисяч кілометрів буде. І ти зустрічаєш кожних 30-50 кілометрів український прапор. Вони так висять на дорозі і так три краплі крові. У межах свого візиту в Україну владика відвідав низку міст в різних регіонах, щоб доторкнутися до воєнних ран українців.